Ранковий гість. Що ж, на годиннику у нас 7:40, а це означає, що у нашій студії є гість. Так, звичайно, ми будемо представляти вам Ірину Батюк, засновниця продюсерського центру «Стартім» та співорганізаторка конкурсу «Школа має талант», власне, про який сьогодні ми будемо говорити, ну і не тільки. Отже, вже ви до нас завітали десь буквально тиждень чи два тижні тому, коли тільки мав розпочинатися конкурс. Говорили про те, що буде відбуватися. Зараз цікаво дізнатися взагалі, як він проходить, як проходять кастинги і як все відбувається на початковому етапі. Ну, сьогодні можна вже сказати, що він проходить. І зараз такий момент, коли карантин в усій Україні, так? І тому він трошечки має паузу, цей конкурс, на даному етапі, адже, наскільки ви знаєте, всі масові заходи заборонені, але ми обіцяємо, що він продовжить своє життя, цей конкурс, після того, як карантин закінчиться. Я думаю, що після 3 квітня будуть відомі дати в інші міста, які ми приїдемо. Ми вже об'їздили 6 міст і побачили дуже багато обдарованих дітей, власне, і бачимо велике бажання дітей приходити на наші кастинги. І тому, власне, ми кажемо, що він не відміняється, він буде продовжуватися, але трошечки маємо паузу. А ви кажете, що побували вже в 6 містах, в яких сам? Це був Рожнятів, це був Галич, це була Коломия, Городенка. Я точно не пам'ятаю всі, але 6 Калуш. Міст. Калуш. Так, Калуш. А чим вражають прикарпатські діти? Що відбувається, власне, на цих конкурсах? Ну, вражають, звичайно, своїми талантами. В нас дітки і співають, і танцюють, і малюють, і показують різні трюки циркові. Ну, дуже багато всього цікавого. Грають на музичних інструментах. Насправді, дуже багато обдарованих дітей прийшло на ці кастинги. І ми не чекали, що буде настільки багато їх. І дуже задоволені цим. Чимало дітей прийшло на кастинги, але скільки їх пройшло ці кастинги? Пройшло, ми не можемо ще цю цифру назвати, тому що ми будемо підсумовувати після того, як побачимо всіх. Ви на кастингу коли сиділи, слідкуючи з вами в інтернеті, ми так побачили, що багато в сторіс було пісні «Очі на піску». Чому саме ця пісня? З чим вона у вас асоціюється? Чим вона вам така близька? Ну, взагалі вона мені просто дуже подобається, і я для себе знімала, показувала. Так, це було майже в кожному місці. Так, в кожному місці, тому що її співали в кожному місці. І це така буде моя особна родзинка моєї присутності на цьому конкурсі. Я буду оцінювати найкраще виконання моєї улюбленої пісні. Я собі так вирішила. Також був момент, який вразив безпосередньо нас, ті, хто слідкує за вами в інтернеті, що ви виставляли в розповідь дітей глухонімих, які танцювали. От наскільки було відчуття і взагалі, які були емоції, коли ви це дивилися? Чи важко це? Я вже другий рік поспіль бачу вихованців цього інтернату, це на Калущині, інтернат для глухонімих дітей, я не знаю, як він правильно називається. Минулого року в нас діти співали жестами, цього року ще показали свій танець, і ну, це було надзвичайно і захопливо, і трепетно бачити їх творчість в такому форматі. Ну, привідкрию завісу, ці діти, от ці танцюристи, вони прийшли в фінал, це точно. Тобто, якщо вони це ми вже визначили точно, них... та, що саме от ця пара, вона прийшла в фінал. Ну, до мурашок, насправді. Із 6 міст, ми вже говорили про те, що дітей було багато, який виступ все-таки, чи знайшовся той, який запав вам до серця найбільше, і ви його добряче запам'ятали. Ну, це танцювальний колектив з Коломиї, і це, власне, ці танцюристи, які не чують, але танцюють. Окрім того, що відбувається кастинг дітей Прикарпаття, які приходять показати свої таланти, також безпосередньо наші франківські підростаючі зірки, ті, хто нас часто бачить в студії, Тайна, Влада Кейт, також мають концерт. Як взагалі відбуваються їхні концерти, наскільки це для них досвід і які їхні емоції і враження від цього? А взагалі ці концерти стали родзинкою цьогорічного проєкту «Школа має талант». І хочу сказати, що дуже важливі такі виступи як для цих юних артистів, так і для глядача, який їх чекає, який насправді приймає на ура. Досвід 6 міст показав, що наші артисти, вони просто розривають публіку повністю своїми виступами. Дуже люблять виступи і Карина Столаба, це фіналістка «Голос
голосу діти, і Севентін з гурту. Дівчатка просто чекають на них, і потім фотосесії по годині після тих виступів. І, звичайно, Владочки, Кей і Тайне. Ну, в першу чергу, це для наших артистів великий досвід. Вони їдуть ділитися своєю творчістю, і вони здобувають вмінь тих, які вони ніде в іншому місці не здобудуть, як на сцені, в спілкуванні з глядачем. Який меседж, можливо, яку свою думку, мету хочете донести до людей самим конкурсом «Школа має талант»? Хочу донести таку думку, що талановита кожна дитина, і вона має бути побачена і почута. А окрім, якщо «Школа має талант», конкурс зараз придумали, якщо говорити про майбутнє, чи задумувались про те, як назвати, наприклад, конкурс «Вчитель має талант» або хтось із дорослих має талант, і чи взагалі це можна буде реалізувати? Ну, будемо сподіватися, що ми зможемо будь-які проекти реалізувати, про які ми подумали, які ми вигадали і поставили за ціль. Але на даному етапі, враховуючи те, що це моя власна ініціатива і ініціатива співорганізатора університету Короля Данила, то я думаю, що поки що нас вистачає на «Школа має талант», тому що обдарованих дітей багато, і ми хочемо побачити саме їх. Скільки часу, вже, напевно, трішки щось розраховували, навіть враховуючи той факт, що зараз оголошений карантин, скільки часу, десь, от якщо дивитись вперед в майбутнє, займе загальному повністю весь цей конкурс? Адже це поїхати до кожного міста, зробити кожне оце прослуховування для всіх дітей, там, чи ну, подивитись так, на те, як вони, наприклад, танцюють, і потім це вже все підсумувати, і в загальному ще провести. Це до кінця року, напевно, десь якраз під саме його завершення, буде якийсь фінал чи ні? Практика показує, що цей конкурс у нас триває 2 місяці. Угу. Так ми розраховуємо. Закінчитись він мав в квітні після Паски. Цього року закінчиться, напевно, в травні. Ну і, звичайно, про підготовку ви згадали. Ті діти, які проходять в суперфінал, вже команда наших педагогів з ними займається, готує це шоу, і яке буде представлено перед високоповажним кваліфікованим журі. І, власне, діти будуть мати такий досвід роботи з нашими кращими педагогами. З минулорічного досвіду, чи бували такі випадки, коли дітям не виходило приїздити на підготовку, і вони відмовлялися від конкурсу? Ні, не було. Не було жодного такого. Завжди всі готові приїхати до нас на підготовку. Так. Вже вибрали? Тому що це безкоштовно. Вже знаєте, хто буде в членах журі? Ну, ведемо переговори з кількома дуже відомими артистами. Минулого року в нас були, наприклад, Таня Трінчер, в нас були Румберус. Цього року хочемо долучити ще більш топовішу зірку, але поки що не можу це озвучувати, бо ми не домовились на 100%. Ага, поки що це залишається секретиком. Ну, але я думаю, що карантин все зробить для нас. Наші, як то кажуть, ворота зіграє. Та, тому що концерти відміняються, артисти, думаю, будуть більш відкриті до таких проєктів. Стосовно відгуків, після 6 міст вже були якісь відгуки позитивні чи, можливо, якісь інші, що давали вам? Так, в основному позитивні, як від діток, так і від батьків, і від викладачів. І чи розчарувалися діти в тому, що зараз карантин і не дуже відбувається? Вчора в Богородчанах, що навіть ми оголосили, що не буде кастинга, прийшло дуже багато дітей, нам так шкода, що насправді ми не поїхали, але це на державному рівні, тому ми не можемо йти проти Кабінету міністрів, проти держави. Але нічого, ви все одно туди ще поїдете і все одно буде кастинг. Тому... Стосовно призу, якщо можна ще раз нагадати, що чекає переможців цьогоріч, що вони отримають? Ну, в першу чергу, це знижка на навчання в університеті Короля Данила, а зараз у нас є і творчі спеціальності, тому для творчих дітей це цікаво має бути в першу чергу. І це багато спецпризів від партнерів. Ну, минулого року це були подорожі за кордон, це була техніка, звукова апаратура, дуже багато всього, що буде цікаво дітям. Ну, і питання до теми сьогоднішнього нашого цілого ефіру. Яка ваша улюблена казка? Яка моя улюблена казка? До речі, от ця, в якій ви сьогодні. Красуня і чудовисько. А ми просто молодці. Гадали. Стосовно ще я хочу спитатися досвіду, якщо ми поговорили про майбутнє, можливо, задумуються всі над тим, щоб зробити конкурс і для дорослих людей, тому що я впевнений, що Прикарпаття багате і талантами серед дорослих, але з ким легше працювати, чи взагалі доводилось працювати із дорослими? Якщо можна порівняти з дітьми чи з дорослими, хто краще йде на контакт і хто краще себе проявляє, легше відчуває? Ну, я не можу однозначно сказати. Мені комфортно працювати і з дітьми, і з дорослими.
в залежності від особистості. В принципі, підхід можу знайти до будь-кого, так що думаю, що і так буде. Зрозуміло. Ви зараз можете щось побажати нашим телеглядачам і радіослухачам на день насущний. В принципі, сьогодні п'ятниця 13-го, як я люблю на цьому сьогодні наголосити. Казковий день. Казковий день, звичайно. Не потрібно ні в чому розчаровуватися. Можете до них звернутися, щось їм побажати. Ну, я хочу побажати кожній людині, щоб вона відкривала свій талант, проявляла його і не боялася побачити його в собі. Дякуємо, дякуємо, що завітали сьогодні до нас в студію. Ми нагадуємо нашим телеглядачам і радіослухачам, що в студії була Ірина Батюк, засновниця продюсерського центру «Стартім» та співорганізаторка конкурсу «Школа має талант». Це вже другий сезон, можна так і назвати. Четвертий сезон. Четвертий сезон. Дні в року, слухайте, це вже досить гарно. Вже і великий досвід є в Романі. Наступний рік – ювілей. Ювілей, так. Ювілейний п'ятий сезон, тому готуйтеся, дітки, вже сьогоднішнього дня підготуйте. Хто знає, можливо, саме ви станете щасливчиком і будете учасником п'ятого сезону «Школа має талант».